Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я вдячний Богові за те, що Бог поклав на серце нашим братам, пасторам, знову запропонувати ось такий цикл лекцій, які об'єднані спільною думкою і спільною метою. І якраз сьогодні ми будемо продовжувати говорити, тому що в минулу неділю розпочали говорити про це, а сьогодні наразі ми будемо говорити про захоплення Ісусом Христом, нашим Господом, в сім'ї. Як це можливо? Що може в цьому нам допомогти? Я хотів би звернути нашу увагу сьогодні на один біблійний приклад. І на прикладі цьому, який ми будемо розглядати і роздумувати над ним, ми побачимо, що їм допомагало захоплюватися Господом. Тому що ми можемо говорити просто про теорію, що давайте зробимо так, давайте зробимо так, давайте зробимо так, але є конкретні приклади. Є конкретні сім'ї, які історію їхню ми читаємо на сторінках Біблії, і вони демонструють нам, яким чином вони прийшли до того, що і батьки, і діти, і, можливо, внуки, вони всі захоплювалися Господом. А вони якраз є і слугують для нас цим прикладом. Тому давайте відкриємо книгу Ісуса Навина. Книгу Ісуса Навина, 24 розділ, 14 та 15 вірші, прочитаємо слова видатного Божого чоловіка Ісуса, який для нас передає ось такі слова. «А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді. І повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому березі річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господеві». Ось таке життєве кредо, ось така життєва позиція, проголошена в свій час цим видатним мужем Божим Ісусом Навином. І сьогодні для нас вона по-особливому лунає, і особливі думки піднімаються у нас або спливають перед нами, коли ми читаємо про історію Його життя, Його поведінки. Знаєте, коли мені запропонували брати взяти відповідальність на себе і проповідувати на цю тему, одне із перших таких прикладів або спогадів, які спливли в моїй пам'яті, це було те, що колись в нашій церкві в Житомирі була одна сім'я, яка полюбляла то, що було в кінці 70-х, початок 80-х років, і вони, можливо, пару разів на рік в церкві розповідали таке оповідання. Я не знаю, чи то у вашій церкві практикувалося чи ні, але, так як кажуть, в рольових таких позиціях. І вони розповідали оповідання «А чи живе Христос у вашому домі?». Суть цього оповідання або зміст коротенько передати можна такими словами, що в одну сім'ю, яка номінально вважала себе християнською, і десь вони навіть відвідували якусь церкву, тільки чоловік, голова сім'ї, він забув яку, і де вона знаходиться, але вони відвідували якусь церкву. І до них одного разу завітав, постукав у двері один ось такий подорожній, старенький на вигляд чоловік. І він, коли постукав у двері, господаря не було вдома, жінка відкрила двері, і він, привітавшись, запитав: «А чи живе Христос у вашому домі?» Це питання було настільки несподіваним для цієї жінки, що вона не могла знайти спокою. Я вже не знаю, що вона відповіла тому старенькому чоловікові, як вона його відправила, але коли прийшов чоловік, він застав свою дружину надто схвильованою, якоюсь розгубленою, якась, знаєте, така, ось на емоціях. І він поцікавився: «Дружино, що з тобою, що сталося?» І вона розповіла про цей візит, розповіла про це питання, і чоловік їй сказав: «Ти що, не могла сказати, що ми жертвуємо десятину щомісяця на якусь там церкву?» А
каже, я йому не казав, він не питав мене, чи ми жертвуємо десятину. Він запитав, чи живе Христос у вашому домі. Та потрібно було сказати, в нас є Біблії, он там на поличці вони стоять, і ми іноді читали і читаємо її, цю Біблію. Ні, він не питав, чи в нас є Біблія. Він питав, а чи живе Христос у вашому домі? І потім було ще кілька таких заперечень, і врешті-решт дружина, звертаючись до чоловіка, сказала, ти знаєш, любий, ми мусимо визнати, Христос, а в нашому домі не живе. Хоч ми і називаємо себе християнами, і ми нібито іноді відвідуємо якусь церкву, і ми жертвуємо десятину, і в нашому домі є Біблія, і ми знаємо деякі молитви на пам'ять, але Христос у нашому домі не живе. Брати мої сестри, я не знаю, чи ви чули колись це оповідання, але воно надзвичайно таке повчальне і надзвичайно корисне. І нам варто повторювати самому собі, задаючи питання, а чи Христос насправді живе у нашому домі? Чи насправді я та дім мій, ми захоплюємося нашим Господом, і Він є центром нашого життя? Приклад Ісуса Навіна, він є для нас ось таким визначальним. Звичайно, ви скажете, то були інші часи. То було ще за 1000 років до нашої ери. То був період, коли народ ізраїльський, він здобув, завоював обіцяний Богом край і осівся в цьому краї. Ісусу Навіну на той час, коли відбувалася ось ця подія, було приблизно 110 років. І знаєте, це говорить про важливість цього питання. 110 років. Людина, здавалось би, вже прожила своє життя. Земні роки добігають свого завершення. Але він ось знову піднімає питання, яке є ось визначальне. Він, звертаючись до народу ізраїльського, а він закликає їх, виберіть самі, кому ви будете служити. А я та дім мій, ми будемо служити Господеві. Брати і сестри, надзвичайно важливо нам відзначити і побачити, в який час Ісус Навин зібрав людей, спільноту ізраїльську, і звернувся до них з цим запитанням, з цим закликом і з цим повчанням. То був час уже відносного миру і благополуччя. Все. Вони здобули край. Прийшов мир, прийшло благополуччя. Та земля насправді була надзвичайно плодовитою. І вони нарешті заспокоїлися від війни. Настав мир. Ісус Навін побачив в цьому небезпеку. Небезпеку в тому, що в цей час люди можуть розслабитися, люди можуть заспокоїтися, люди можуть забути про те, що це Господь привів їх до цієї перемоги. І можуть відвернутися від обличчя Господня. Брати мої сестри, сьогодні для нас це також надзвичайно важливий момент. Час, коли ось є такі труднощі, коли є такі переживання, коли наша країна, вона зливається і слізьми, і кров'ю, коли гинуть наші хлопці, наші сини, наші брати, наші чоловіки, наші друзі, гинуть там на полях війни, ми, знаєте, більш так об'єднані. Ми все-таки, маючи спільного ворога і спільну проблему перед собою, а ми збираємося для молитов, ми щодня молимось, ми щодня звертаємося до Господа. Але як закінчиться цей час? Чи вистачить у нас ось такої наснаги і далі триматися Господа, триматися єдності? І Бог в свій час попереджав ще через Мойсея: коли прийдете в землю, будете їсти, пити і насичуватись, дивіться, щоб ви не забули Господа. І ось в цей час Ісус Навін звертається до суспільства. Я і дім мій, ми будемо служити Господеві. Час від часу нам потрібно робити
певну ревізію в своїх пріоритетах. Що для мене є головніше? Я дуже люблю один текст із Святого Письма, це книга пророка Ісаї, 7 розділ. Там йде мова, вона, звичайно, пророче слово про народження Месії Ісуса Христа, але там написані такі слова, які говорять нам наступне. Для того, щоб, можливо, бути точнішим, то я процитую, що написано там. Книга пророка Ісаї, 7 розділ, ми читаємо там наступні слова. Ось таке наступне звернення. «Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати і добро вибирати». Брати мої сестри, є велике застереження і велика небезпека. Велика небезпека в тому, що багато сімей, а вони можуть піклуватися тільки про масло і мед для своїх дітей. І знаєте, я іноді спостерігаючи, і тут в нашій церкві, спостерігаючи за багатьма сім'ями, які, слухайте, вони, молодці, а вони так талановито і так вдало заробляють на масло і мед для своєї сім'ї. І їхні діти нагодовані, зодягнені і все. Чудово, молодці. Але друга частина. А навчити наших дітей добро вибирати, а зло що? Відкидати. А цього від нас ніхто не забирав. Цієї відповідальності від нас ніхто не забирав. І з того часу, коли навіть наша країна, отримавши незалежність, відкрилися можливості для заробітку, для можливості виїхати десь за кордон і все таке інше, влаштовувати своє життя. І на превеликий жаль, багато сімей, людей, вони поставили перед собою мету – масло і мед, масло і мед, масло і мед, забуваючи про те, що друга частина, яку Господь залишає для нас, як для батьків, це навчити добро вибирати, а зло відкидати. Ісус навіть це розумів. Якраз в Ізраїль прийшла така пора, коли можна було уже займатися тільки вирощуванням і здобутком масла і меду. Прийшов період благополуччя. І Ісус навіть бачить в цьому небезпеку. Небезпеку в тому, що почнуть забувати про Господа. Почнуть забувати і захоплюватися зовсім іншими цінностями, які принесуть велике зло і трагедію для суспільства ізраїльського. І тому сьогодні ми бачимо, що Ісус навін, Він у віці 110 років, і, до речі, брати мої сестри, 110 років, знаєте, чомусь в нашому суспільстві, і не тільки, можливо, в нашій країні, але серед молодих людей така поширена, навіть і не серед молодих людей, поширена така думка, що там, 110 років, вже такий старий, він вже все життя прожив, з розуму вижив, і вже на цьому, вже що там його слухати? Він смартфоном вміє користуватися? Ні. Інтернет він вміє включити? Ні. Працювати в інтернеті він вміє? Не вміє. Відстала людина. І що там слухати його поради? Але послухайте. А Святе Письмо говорить якраз то, можливо, і навпаки. А можливо, доречно. І більш важливіше дослухатися до порад ось таких сивочолих людей, які вже пройшли через все. Вони вже випробували все, вони вже бачили все. І ось в кінці свого життя вони доносять до нас найважливішу думку – Господу служити, в Господа вірити, Господа триматися щирим серцем. Господь має бути центром нашого життя. Друзі, молодші, якщо, можливо, у вас до цього часу були такі уподобання або переконання, та що там наші старші? І якщо ваші дідусь, бабуся, тато, мама нагадують зайвий раз про те, що синок, донечка, тримайся Господа, тримайся Господа, тримайся Господа. Іноді є молоді люди, яким це набридає. Я вже чув, тату, я вже чула, мамо, вже вистачить мені це говорити. Друзі, не відвертайтесь від цього.
Тому що вустами ваших батьків, ваших дідусів і бабусь якраз то говорить сам Бог, говорить мудрість, говорить досвід. Ісус Навін мав такий вік, мав такий досвід. Його досвід життя був надзвичайно багатий, визначний полководець, хоробрий мужній воїн. Він переміг у всіх битвах, які випали на його долю, коли під його проводом армія Ізраїлю боролася з ворогами. І вони перемогли і вистояли. Ось така історія. Але ось в кінці, здавалось би, він міг сказати: ні, ви маєте міцно тримати меч в руках, ви маєте бути хоробрими воїнами, ви маєте те або інше, оце головне. А він говорить зовсім не про це. А він говорить про те, що Господа триматися, Господу служити, з Господом мати тісні взаємовідносини. Брати мої сестри, і це перший урок, який ми можемо побачити із цієї історії. Перед нами людина, сповнена Божої мудрості. Перед нами людина, яка знає ціну життя, яка пройшла такий тернистий шлях, сповнений перемог, поразок, але разом з тим людина з величезним досвідом. І ось як підсумок усього життя, він, звертаючись до суспільства ізраїльського, говорить їм такі слова: тримайтесь Господа, служіть Господеві, будьте близько до Господа. Це найважливіше. Другий момент, який ми бачимо тут, це те, що ці слова розпочинаються із ось такого слова, однієї літери «Я». «Я». Дорогі батьки, я думаю, що ми всі хочемо, щоб наші діти, наші внуки, вони були віруючими. Правда? Ми всі переживаємо, вболіваємо за це. Ісус Навін дає нам надзвичайно влучну і сильну пораду, дієву пораду. Він розпочинає з себе. Я хочу, щоб мої діти служили Господеві. Але а що я роблю? А чи я служу Господеві? Ви знаєте, для мене особисто в моєму житті був великим, добрим прикладом в цьому питанні – це мій батько. Він покаявся на фронті. На фронті під час Другої світової війни, в окопі. Коли вони вже, тодішня радянська армія прийшла на територію Чехословаччини теперішньої, і там він уже пройшов війну, з 39-го року був в армії, пройшов війну і знав багато речей, які вже міг знати досвідчений воїн. І ось коли він побачив, що їхня частина попала в таку, здавалось би, безвихідну ситуацію, він потім розповідав нам: його батальйон, в якому він був, в тому бою залишилося в живих тільки двоє. Один чоловік і другим був мій батько. Але чому? Тому що там, в окопі, він, можливо, в перший раз в своєму житті став навколішки: Господи, збережи моє життя. Будь ласка, я хочу повернутися додому. Я хочу створити сім'ю, я хочу служити Тобі. Бог зберіг його. Він залишився неушкоджений, хоча отримав важке поранення. Але коли він повернувся вже в 45-му році додому, вже настала перемога, він прийшов додому, перше, що він зробив, він почав шукати церкву. І я знаю життєвий шлях свого батька. Він на мене цей шлях завжди справляв велике враження. Він не просто казав нам, він мав 7 дітей, я найменший син. Він не просто говорив нам, діти, служити Богові, він демонстрував це. То були часи, ой, далеко не такі, як сьогодні. То були 50-ті роки, 60-ті роки, часи атеїзму, переслідування, а то й відвертого знущання над віруючими людьми. Але мій батько був для нас всіх великим прикладом. Він насправді міг сказати так, як Ісус Навін: я і мій дім, ми хочемо служити Господеві. Дорогі батьки, чи ми можемо бути прикладом в цьому нашим дітям?
Чи можуть сказати наші діти про нас, що їхній батько, їхня мама, вони служать Господу від щирого серця? Для них головне в їхньому житті – це служити Господеві. Тому для нас сьогодні це ось такий виклик. Ми хочемо, щоб наші діти захоплювалися Христом. А як з нами? А як ми особисто? Чим захоплюємося ми? Можливо, бізнес? Можливо, молоко і мед? Можливо, на першому місці в нас якісь інші ось такі меркантильні інтереси? Що у нас? Запам'ятаємо, діти дуже добре дивляться за нашою поведінкою. Можливо, не так в першу чергу слухають те, що ми їм говоримо, як спостерігають за нашою поведінкою. А чи справді мій тато і моя мама, вони так люблять і захоплюються Господом? Ісус Навин відверто і відкрито прямо заявляє: «Я і мій дім будемо служити Господеві». Він, можливо, міг би сказати в іншому варіанті: «Мій дім, ми будемо служити Господеві». Ні. Але він сказав, так як записано. На перше місце він поставив себе. Я і мій дім, ми служимо Господеві. Все розпочинається з нас. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми насправді демонстрували своєму домові, своїй сім'ї, своїм дітям, своїм внукам, що я захоплююсь Господом. Я захоплений Господом. Ви ніколи не думали, можливо, готуючись до цих тем, до цих служінь, що означає захоплюватися? Людина, яка захоплена. А ну ж бо, брати, згадайте свою молодість, згадаємо той момент, коли ми познайомилися з своєю майбутньою дружиною. Я думаю, що ми всі, 99% з присутніх, ми захопилися нею. Ми захопилися, можливо, її зовнішністю, можливо, її характером. Ми захоплені були тим, як вона себе веде, як вона зодягається, яка вона господарна, чи ще якісь інші характеристики. Це нас захопило, це нас полонило. Чи ми таким чином захоплені нашим Господом, Його поведінкою, Його словами, Його відношенням, Його любов'ю, Його милістю, Його мужністю? Чи ми захоплені цим? Якщо да, то ми тоді, звичайно, хочемо бути з нашим Господом. Ще один момент, який хотілося б відзначити, читаючи про це: Ісус Навин поновлює завіт з Богом. Він не просто зібрав народ ізраїльський, суспільство ізраїльське від малого до великого і почав говорити їм ці слова. Він закликав їх до поновлення завіту з Богом. Тобто проаналізувати. На жаль, він побачив уже серед суспільства ізраїльського негативні прояви. І ці прояви були в тих словах, де ми ось читаємо. А деякі з них ще до цього часу жили спогадами про життя в Єгипті. Деякі з них почали захоплюватися богами аморейськими в землю, яку вони прийшли і посіли цей край. В деяких, можливо, були якісь інші захоплення: виростити виноград, рекордний врожай взяти і все таке. І це для них стало головним. І тому він закликає до аналізу. Перш за все, так сказав Христос, перш за все шукайте Царства Божого і правди Його. А потім уже і виноград виросте, і бізнес піде своїм шляхом, і всі інші життєві справи. Але перш за все шукайте Царства Божого. Ось до чого закликав Ісус Навин – поновити завіт з Богом. І маючи беззаперечний авторитет серед суспільства ізраїльського, він закликає і старішин, і воєначальників, і дорослих, і молодь. Він закликає до поновлення завіту з Господом. Про що це говорить? Про те, що цей сивочолий служитель, цей сивочолий воєначальник, вождь
народу ізраїльський, він мав правильне бачення. Він мав правильне бачення, він бачив небезпеку. Він бачив, що його народ, заради життя, якого він покладав своє життя і всі свої таланти, а вони починають захоплюватись зовсім іншими речами. Вони починають захоплюватися не тим, чим потрібно. І тому він закликає поновити завіт з Господом. Я колись читав, можливо, ви читали також приклад із життя і служіння видатного нашого сучасника, який, правда, вже в вічності. Це великий проповідник Євангелії, відомий проповідник Євангелії Біллі Грем. І в своїй автобіографічній книзі він описує про те, що він в своєму житті переживав ось такі відновлення завіту з Богом як мінімум 5 разів. Бувши віруючою, відродженою людиною, проповідником, благовісником, євангелистом, але час від часу він переживав таку необхідність відновити свій завіт з Господом, своє посвячення. Друзі, можливо, варто це робити і нам, хористам, музикантам, служителям, у будь-якому напрямку, в будь-якій іншій сфері. А як в мене зараз? Чи, можливо, я вже так, знаєте, по інерції в мене вже це йде. Вже і вогню немає. Вже і якогось такого, знаєте, піднесення немає. Вже немає ніякого такого запалу, десь він пропав. І так ми рухаємося, знаєте, так, як, отак, як згори. Ми покотилися вниз і котимося до свого завершення. Але ж так не було. Але ж згадайте свої перші роки після того, як ми покаялись, як ми прийняли хрещення, як ми розпочали своє служіння, наскільки палало наше серце, наскільки ми були захоплені Господом і служінням Йому. А як зараз? А що відбувається зараз? Де наше захоплення? Де наш вогонь? Де наше ще, можливо, якась ось така ініціатива і наші ось уподобання? Сьогодні для нас це надзвичайно важливий момент. Ісус навіть поновлює і закликає поновити завіт з Господом. Нам варто це робити. Можливо, не раз в 10 років, а можливо навіть раз в рік, як мінімум. Але перевірити: Господи, моє служіння, чи воно не стало таким буденним, рутинним, можливо, навіть тягарем для мене, я не знаю, як його нести, і чи вже його покинути, і нехай вже інші. Нехай вже є молодші, є більш талановитіші, а я вже відійшов і вже спочиваю на лаврах. Друзі, Ісус навіть поновлює завіт з Господом. І тому для нас це також приклад. Це складові частини того авторитету, який він мав серед своєї сім'ї. Тому що ці слова, які ми читали, «Я та дім мій будемо служити Господеві», а вони в деяких інших перекладах і богослови говорять про те, що в оригіналі вони лунають трішечки інакше. Вони лунають в іншому варіанті. «Я і мій дім прийняли рішення служити Господеві». Не в наказовому порядку. Ви мій дім, ви моя сім'я, будете робити те, що я вам скажу. Ви будете ходити в церкву і крапка. І на цьому все. А ні. Я і дім мій, ми будемо служити Господеві. Очевидно, мова йде про якусь сімейну раду. Очевидно, мова йде про те, що вони десь вдома сіли за столом, навколо стола, і батько із своїми синами і доньками, із своєю сім'єю обговорили: діти, давайте зробимо вибір. Зараз є ось така небезпека. Прийшли часи достатку, прийшли часи спокою. Є небезпека відхилитися і перестати служити Господеві. Що ми зробимо? Яке рішення ми приймемо? Я пропоную ось такий варіант. І тому на сімейній раді Ісус навіть пише і говорить, заявляє ось ці слова: «Я та дім мій, ми прийняли рішення служити Господеві». Брати мої сестри, це для нас надзвичайно так само важливий момент. Ні,
не з примусу, не шляхом якогось насилля, але добрий приклад для наших дітей. Він робить можливим те, що і наші діти, а рано чи пізно, а вони прийдуть до Господа. Я згадую той час і той рік, коли я покаявся. Мені було 18 років. Це було ще в 1978 році. І знаєте, коли я покаявся, вірніше, коли я прийшов до церкви і почав ходити, і перші рази мого приходу були, знаєте, у нас в церкві були деякі люди, які були надзвичайно такими привітними. Вони, коли бачили, що хтось новий прийшов, вони навіть, і не навчені, але вони проявляли увагу. І до мене проявляв увагу один старшого віку чоловік, йому десь було 44-45 років, і він був такий невисокого зросту, але настільки приємний, настільки уважний, настільки привітний. Він завжди зустрічав мене, брав мене за руку і садив біля себе, тому що я зовсім нова людина, я нікого не знаю, як сісти, де стояти і як стояти. Він сідав біля мене і проявляв ось таку увагу для мене. І зовсім пройшло мало часу, десь, можливо, місяць чи півтора, я на одному із служінь лунав заклик в кінці зібрання. Я встав з свого місця, вийшов наперед, у нас була така традиція, вийшов наперед і схилив свої коліна перед Богом, покаявся, і ось такий заплаканий повертаюся назад на своє місце, дивлюся, а цей брат, його звали Микола, а цей брат, він дивиться на мене. В нього з очей течуть просто потоком сльоз, як ті горошини котяться по обличчю. І разом з тим він посміхається, схопив мене за руку, так, знаєте, тисне щиро і щось шепоче. Дивлюся, його губи щось шепочуть. Я не зрозумів, так нахилив своє вухо, щоб почути. І там в околиці всі боялися їх, вони королями там ходили у тому районі. І здавалось би, що в них життя влаштоване було дуже добре. Але, каже, коли приходили додому і коли бачили очі батька, коли бачили його сльози, і коли знали і бачили, що він захоплюється Господом, і для нього найважливіше не те, чи його син буде президентом, чи депутатом, чи якимось бізнесменом, а головне, вони чекали і дивилися на своїх синів. Господи, а наші коли прийдуть до Тебе? Брати мої сестри, сьогодні для нас це такий надзвичайно важливий момент. Ісус Навін був великим авторитетом для своєї сім'ї. І його діти, його сини, дивлячись на свого батька, а вони послідували його прикладу. Я та дім мій, ми прийняли рішення служити Господеві. Я знаю, що серед присутніх для багатьох із вас це залишається ще ось таким викликом. Я хотів би запропонувати і закликати, щоб ви не опускали свої руки, щоб ви не розчаровувалися, щоб ви не зневірилися. Продовжуйте демонструвати своїм домашнім, що для вас найважливіше і найголовніше – це служити Господеві. Щоб ваші діти і ви могли спільно служити Господеві. Друзі, це найважливіше для нас. Ще один момент хотілося б, скажімо, підкреслити і звернути увагу на розуміння Ісуса Навіна служити Господеві. Що це? Коли ми читаємо історії, досліджуємо історію сім'ї Ісуса Навіна, ми можемо побачити наступний факт. Сини Ісуса Навіна не стали вождями в народі ізраїльському. Вони не стали, ніхто із них не став суддею народа ізраїльського. Ніхто із них невідомий нам, як якийсь видатний там полководець чи будь-хто ще. Але ми знаємо, що вони до кінця днів своїх служили Господеві. Друзі, це не означає, що якщо, наприклад, я прожив своє життя як пастор, 32 роки мого служіння пасторської, я, дивлячись на своїх синів, їх у мене 3, і я бачив їх, що вони обов'язково мають моє місце посісти. Вони мають бути також пастором.
Вони мають так само бути якимись видатними. Ні, мене це ніколи не хвилювало. Хоча я хотів би. І я буду радий побачити свого сина, одного або іншого, побачити, що він так само, як служитель, як пастор, чи диякон, чи проповідник, служить Господу. Для мене найголовніше, щоб вони служили Господеві. А служити Господеві можна не тільки як пастор. Служити Господеві можна молитвою. Написано про Анну, праведну, благочестиву і святу жінку. Вона, не відходячи від храму, яким чином служила Господеві? Постами і молитвами, служачи Господеві. А ще якісь інші. Я з захопленням дивлюся на наших сестер, які тут щотижня вони служать чим? А вони служать тим, що плетуть маскувальні сітки для того, щоб зберегти життя нашим воїнам. Сестри, я захоплююся вами. Нехай Бог благословить вас в цьому. Але знайте, що ви служите не тільки хлопцям, а ви служите і Господеві. Захоплююся багатьма іншими служителями, які в будь-якій сфері, менше, більше, але вони служать Господеві. Для цього не обов'язково мати якісь погони. Але, брати і сестри, Ісус Навін це розумів. Його діти, після Його смерті, ніхто із них не посів місце Ісуса Навіна. Але вони до кінця днів свого життя служили і служили Господеві. Друзі, сьогодні для нас це надзвичайно важливий момент і надзвичайно потрібно для того, щоб я і моя сім'я, щоб вони всі захоплювалися Господом. В першу чергу потрібен наш приклад, як батьків. А наскільки я захоплююся Господом? Наскільки я захоплений Господом? Наскільки служіння Господеві, воно займає яке місце в моєму житті? Так, звичайно, Ісус Навін мав свій невеликий секрет свого успішного служіння. Пам'ятаєте, який це секрет? Він 40 років перебував поруч з Мойсеєм. І це була найкраща школа для нього. Школа, в якій він зростав, в якій він був, знаєте, натхненний на це служіння. І він гідно посів місце Мойсея і продовжив це служіння по-особливому. Але разом з тим, брати і сестри, я хочу сказати, що сьогодні у всіх нас є чудова можливість бути поруч із чудовими вчителями, із чудовими пасторами, із чудовими братами і сестрами, які, я вірю, є в нашій церкві. Чого ми навчилися від них? Чого ми учимося від них? Можливо, хтось нехтує, зневажає, вважає, якби там Ілія з неба спустився, то я б вчився в нього. Але сьогодні будемо вдячні Богові, що Бог дарує нам Моїсеїв, поруч з якими ми можемо зростати, зміцнятися, навчатися і служити разом з ними Господеві. Тому, закінчуючи своє слово, я хотів би звернутися до всіх присутніх. Друзі, це важливий момент – захоплюватися Господом в нашій сім'ї. Щоб я і моя сім'я були захоплені Господом. Це найбільше благословіння, найбільша радість і найбільше щастя, яке ми маємо тут, в цьому світі. Тому нехай Бог благословить вас всіх. Якщо хтось ще продовжує молитися за своїх дітей і повторює ці слова: «Господи, а мої коли?» Не падайте на дусі, продовжуйте молитися. Підключайте до цієї молитви своїх друзів, своїх братів і сестер. І рано чи пізно, будьте впевнені, Господь буде працювати над їхніми серцями, і вони також прийдуть до Господа. На все життя я буду пам'ятати цю історію і цього скромного брата, який дивився на мене, радів моєму покаянню, але, дивлячись на мене, бачив своїх синів. І благав, звертаючись в молитві до Господа: «Господи, а мої коли?» Зараз ми будемо молитися. Можливо, серед нас є ті, хто ще ніколи в своєму житті не молився. Можливо, хтось із присутніх
може засвідчити і сказати, що за вас молилися ваші батьки. І якщо вони ще сьогодні живі, знайте, що вони і зараз продовжують молитися за вас. Так було і в моєму житті. Я не народився віруючим, хоча я народився у віруючій сім'ї. Але до 18 років, а я не думав про Бога, не думав про церкву. Але кожного разу, коли я пізно ввечері приходив додому, після своїх молодіжних десь походів, після того, як заходив в свою кімнату, я чув і знав, що мої тато з мамою, вони включали світло, ставали на коліна біля своєї кроваті і молилися за мене. І я вірю, що завдяки їхнім молитвам, завдяки їхній вірі, я також прийшов до Господа і став тим, ким я є. Нехай Бог благословить всіх присутніх тут. І закликаю до того, щоб ми і наші сім'ї були ось таким зразком захоплення нашим Господом. Щоб, дивлячись на нас, навколишні сім'ї, люди могли брати добрий приклад і надихатися цим. Амінь? Давайте помолимось. Хто має бажання помолитись, помоліться, будь ласка.